Ласкаве море, сонце, золотий пляж і зелені гори – усе це діти зі Сходу України знайшли у гостинній Грузії. Тамтешні волонтери запросили до себе біженців з Донбасу відпочити від жахів війни. Поїздка за кордон для біженців безкоштовна. На сьогодні курортну реабілітацію пройшли уже більше сотні родин із зони бойових дій. Групу, яка щойно повернулася із гостинної з Картвелло, зустрічала Анна Приходько. Цілий місяць під ласкавим сонцем і шумом морських хвиль, без пострілів та вибухів. З середини жовтня родини переселенців зі Сходу України відпочивали у Грузії. На батьківщину повертаються з приємними спогадами і позитивними емоціями. Більше всього подобалось – це гори і море. Ось це мені більше всього подобалось. Це воно, коли просипаєшся, дивишся, там отак от сонце. І гори отак от дуже красиво, і море, коли от тихе, воно днем особливо, воно відливається красиво дуже. Задоволена відпочинком і Алла з дітьми. Розповідає, з Донецьку виїхали наприкінці червня. Думали, покидають дім на 2-3 тижні, а не можуть повернутися вже 5 місяців. У Донецьку лишився чоловік Алли та старенькі батьки. Нині разом з 4 дітьми багатодітна матір мешкає в Івано-Франківській області. Про місяць у Грузії розповідає, надзвичайно гостинна країна. Кожен день був насичений просто добротою, любов'ю тих людей. Ви не можете повірити. Ось кажуть, Грузія, Грузія – це дуже прекрасна страна. Там люди настільки добрі, що вони як почули, що з України, вони прямо обнімають. Магазини конфети шоколадні дітям. Да, мандаринки безплатно, конфетки безплатно. Були в монастирі, на гори нас возили в монастирі старинні. Сподобалося, що ми були такими дуже дружніми, ми сварилися, були дуже красиві. Там море було, гори. Нас возили і в ботанічний сад. Жили українці у сучасному готелі, що на березі моря у відомому курорті Кобулеті. Кажуть, сумувати часу не було, адже кожен день був насичений розвагами та екскурсіями. Самою головною ціль ми досягли. Ми подарили дітям то щастя, то радість, яку хотіли подарити. Тому що, якщо вони хоч на минуточку забули о тих событиях, які їм прийшло пережити, це вже мінімум той, який ми хотіли зробити. З аеропорту частина біженців поїде додому на Донбас, а ті, у кого будинки зруйновані війною, в українські міста, де знайшли прихисток. Кажуть, дуже скучили за близькими і найбільше мріють повернутися у рідні оселі. Анна Приходько, Павло Тихоненко, ТВАЙ.